Итак, делимся впечатлениями о предстоящей премьере. Вот пока еще не можем сказать, как оно будет, потому что 5-6 ноября, это ближайшие четверг и пятница, сможем увидеть премьеру спектакля муниципального театра танца под названием «Белые и черные». 18:30 Дворец культуры «Орбита» практически рассказал уже, наверное, все, что хотели рассказать гости, шучу. Давай итак, нагадаем, давай расскажем, кто до нас сегодня пришел. До нас сегодня пришел и главный режиссер Андрій Романов, и главный балетмейстер цього самого муниципального театру танцю Даша Жужура. Доброго ранку. Доброе утро. Доброе утро. Ми сьогодні зустрілися не випадково. Я так розумію, ви не просто так повз проходили і вирішили зайти. У вас є тема. Ну, почему? Утренняя прогулка. Нова прем'єра «Біле та чорне». Ми теж пожартували поза кадром, що це не варіація на тому стендалі, у якого було червоне та чорне. Що це за вистава така? Ну, це вистава така для нашого театру, це перш таки експериментальна. Ми зайшли в зону лабораторії. В такому темпорарі? Це за хореографію краще Даша. Я так, а ви за драматургію? Да, я як автор лібретта і автор как бы, так, сюжетної лінії можу сказати, що ми будемо говорити про два кольори антагоніста, які постійно живуть в конфлікті з одним, да, антагоністи. І ми запитуємо, чи можуть жити антагоністи в гармонії. І відповідаємо, або так скажемо, намагаємось відповісти, що так, можуть, якщо чорний дозволяє існувати білому, а біле дозволяє існувати чорному. Тільки при зоні свободи кожного кольору і може створитися гармонія. А з приводу хореографії Даша... Я почула там просто ключову фразу «сюжетна лінія». В чому вона полягає, ця сюжетна лінія? А у вас спочатку це світ, коли народжувався. Він був монохромний, тільки біленький. Я думаю, навпаки, чорний, як у космосі. Або чорний. Ну, в нашому, ми можемо інтерпретувати. А потім було світло. Спочатку було світленьке таке, як дитинство. А потім біле починає розвиватися і ділитися, як бактерія. Пошел полет мысли. Дарья, ну а скажите, а могут ли в муниципальном театре танца, к примеру, жить в гармонии главный балетмейстер и режиссер? Насколько часто вы спорите друг с другом? У нас, кстати, с Андреем Васильевичем полная гармония и взаимопонимание. Как у белого и черного. Как у белого и черного. Я, до речи, на початку нашей разговора запитала, это будет контемпорари, если это такая зона лаборатории, зона экспериментальная? Ну, для нашего театра это действительно эксперимент. Это будет модерн джаз. Мы в этом стиле, можно сказать, еще не работали, не выпускали спектакли. Так что для нас это эксперимент. Для нашей труппы это тоже, можно сказать, новшество. Все стараются, всем вроде нравится, так что будем стараться удивить. Каким самым чином будут стараться здивувати наши гости, дізнаємося сьогодні після ранкового нашего сонечка. Мы совсем про него забыли. И нагадую, номер нашей студии 213-46-24. Сегодня мы имеем целую купу квитків, будем с вами ними делиться. Гости пришли не с пустыми руками, поэтому если хотите попасть на премьеру, у вас есть время пока что дозвониться. Давайте же не тянуть с тем, что примем, наверное, скорее всего, прямо сейчас звонок нашего телезрителя. Поэтому у нас есть хороший вопрос, который подготовили наши гости. Каверзный. Я надеюсь, что вы с ним справитесь. Алло, доброе утро. Алло. Доброе утро. Говорите с нами, будь ласка, в телефонную трубку. Телефонную трубку говорить, и мы будем одне одного чути. Алло. Алло, как вас звати? Меня зовут Светлана. Светлана, дуже приємно. Хочете сходити в театр? Очень хочу. Ну, такой вопрос, конечно, я конечно, есть желание. Я слежу за этим театром. Так. Мне кажется, очень интересный театр у нас появился в городе. Ну, если вы следите за этим театром, то, я думаю, вы с легкостью справитесь с ответом на наш вопрос. Скажите, пожалуйста, какой по счету театральный сезон проходит как раз в муниципальном театре танца? Это бы варианты были. Ну, надо варианты, как вам? Ну, да, сказать или нет? Ну, скажи варианты. Ну, варианты 15-й, 17-й или 19-й. Честно сказать, я не врубилась. Какой сейчас врубимся. Какой сезон? Сейчас врубимся, не переживайте. Какой по счету театральный сезон в этом году у муниципального театра танца? Цей осень, я бы наверное сказала. Ага. 15-й, 17-й или 19-й? Ну, они были во дворце Кирова, а в «Орбите», по-моему, третий год всего или второй даже. Ну да, но... А всего, как вы говорите, выбрать из трех цифр? Ну пусть будет 17-й, я, конечно, наобум говорю. Ну, я вам скажу, ваш наобум вас не обманул.
Ну що ж, не кладіть трубку, вам пояснять, як забрати своє запрошення на двох осіб в муніципальний театр танцю, а ми маємо згадати, чому, до речі, четвер. От зазвичай люди ж ходять в театр на вихідних або в п'ятницю ввечері. Чому ви йшли серед тижня? Ну, смотри, п'ятниця. Справа в тому, що ми не маємо свого власного приміщення, ми мусимо його орендувати. І ми вже... Це таке. І ми хотіли поставити цю прем'єру два дні підряд. Тому і виходить, що так, четвер-п'ятниця, субота, неділя у нас потім. Справа в тому, що цей прем'єр ми відкриваємо свій 17-й театральний сезон нарешті. І у нас ми тепер входимо в систему репертуарного театру, і ми четвер-субота по одній виставі на тиждень. Получається четвер-п'ятниця, наступний ми будемо вже в четвер, а через тиждень вже в суботу дитяча вистава «Дюймовочка», і потім четвер знову. Дар'я, скажіть, які ще стоїть ожидати прем'єри від муніципального театру танців? Я думаю, що ви повинні добре стартувати якраз іменно спектаклем «Чорно-біле», але, я так розумію, є вже некий план наперед. Да, конечно, есть. Это у нас, получается, на следующей неделе, в четверг, будет «Лабиринт Минотавра», наша премьера, когда мы закрывали прошлый театральный сезон. Вот будет этот спектакль, детский спектакль «Дюймовочка» будет в субботу, так что мы приглашаем всех детей. А так планируется у нас новогодняя сказка, это будет вместе с филармонией, с симфоническим оркестром, и уже, может быть, после Нового года это тоже детский спектакль «Гадкий утенок». До Нового року залишається 57 днів, я думаю, будемо рахувати разом з вами. Сьогодні у нас у гостях були головний режисер муніципального театру танцю Андрій Романов, а також головний балетмейстер цього театру Дар'я Жужура. Запрошуємо всіх вас на прем'єру «Чорного та білого». Маємо квитки, будемо їх розігрувати сьогодні, завтра і у п'ятницю. Стежте за нашою програмою, а вас я вітаю, бажаю вам хорошої прем'єри. Наша програма продовжується, чим самим, зараз дізнаєтесь.